Prepare grammar, unit 11. Adverbs of frequency: always, often, sometimes, never. Adverbs of frequency – це прислівники частотності. Вони показують, з якою періодичністю виконуються дії. Always перекладається завжди. Often – часто. Sometimes – іноді. Never – ніколи. У табличці ви можете побачити наші прислівники частотності. Потрібно запам'ятати правило, у якому місці в реченні вони ставляться. Наші прислівники частотності завжди йдуть перед головним дієсловом, тобто після підмета. Приклади. You always take your phone to school. Ти завжди береш свій телефон до школи. Прислівник частотності always у нашому реченні стоїть після підмета перед головним дієсловом take – брати. Lucy often does her homework in bed. Lucy завжди робить своє домашнє завдання у ліжку. Прислівник частотності often стоїть після підмета Люсі перед головним дієсловом does – робити. Але потрібно також пам'ятати, якщо у реченнях є дієслово «бути», в теперішньому часі це am, is, are, то прислівники частотності ставляться після дієслова «бути», тобто після слів am, is, are. Це наше друге правило і приклади до нього. I am sometimes sad on Sunday evenings. Я інколи сумна по вечорах в неділю. Наш прислівник частотності sometimes – іноді стоїть після дієслова «бути», після слова «am». We are never hungry after breakfast. Ми ніколи не голодні після сніданку. Наш прислівник частотності never – ніколи стоїть після дієслова «бути», тобто слова «are». Отже, ще раз нагадую, прислівники частотності у реченні стоять після підмета перед головним дієсловом, але якщо у реченні є дієслово «бути», то після дієслова «бути». How much – how many? Вирази «how much – how many» перекладаються на українську мову «скільки?». Ми використовуємо ці вирази для побудови питальних речень. How much ми вживаємо на початку тих запитань, які у нас із незлічуваними іменниками. How many вживаємо на початку питань із злічуваними іменниками у множині. У табличці ви можете побачити приклади таких речень. Отже, табличка ліворуч називається Countable Nouns – злічувані іменники. З ними ми вживаємо How many? How many texts do you send a week? Скільки текстових повідомлень ти надсилаєш на тиждень? Колонка праворуч у нас називається Uncountable Nouns – незлічувані іменники. З ними ми вживаємо вираз how much. How much fruit
do you eat a day? Скільки фруктів ти їсиш на день? Зверніть увагу, слово fruit, фрукти в англійській мові є незлічуваним.